never gon' give. Чотирнадцятий номер Микита Дегтярьов, номер 17 Павло Мілєсін, 18 Дмитро Махін, 5 номер Андрій Ліповус, 10 номер Андрій Кугу Олег, місто Тернопіль. Спостерігають арбітражу Макаренко Сергій, місто. Корпорація «Рія», новини, сайт «Сім», телеканал «ТВ». Thank you.
На матчі присутні міський голова Олександр Семчишин та... секретар міської ради Михайло Крива. Зачастив Олександр Сергійович на спортивні заходи. Думаю, він хоче перетворити місто Хмельницький в спортивний центр. Юна Мило! І на барабан! Путіну! Все у суді Путіну передати привіт! У випадку перемоги футбольного клубу готельно-розважальний комплекс «Імперія» запрошує сьогодні.
Сергій. Чекаємо з 1 квітня, а сьогодні нагадуємо про комплексі «Динамо» у 18.15 фінал 1-го дивізіону прем'єр-ліги «Ротор Динамо». Треба було його виігрувати, я думаю, м'яча 3, тому що такі команди не треба відпускати. Все треба настраюватися, психологія. І треба з самого початку забивати перший гол, потім другий і до кінця їх добивати. Тим більше вдома з підтримки таких трибун. В цій ситуації важке коло. Зробили все можливе, що від вас залежало? Як думаєте? Лично я? Команда. Можете казати особисто про себе і про команду? Як ви вважаєте? Всі не дуже зіграли, як можемо, хоча б на 50% ми зіграли. Своїх можливостей, може, знаєте. Бойцовські качества показали. Я дуже рад за молодих ребят нашої команди, які бились до останнього, бачили всі чорні. Біла форма стала чорною. Так що, спасибо, що проявили на бойцовський характер. І президент поблагодарив, що вже молодіж стає мужиками. Радуюсь, що прогресуємо в цьому плані. Добре.